У Софіївському районі оновили дорогу. Якісне покриття вже з'явилося на 6 кілометрах траси Девладово-Водяне. Нового асфальту автошлях не бачив вже з десяток років. Не то, що дороги не було, грейдеру навіть не було нагорнутого, а тепер отака красота. На дорозі вже намалювали яскраву розмітку, поставили дорожні знаки. Крім цього, підрядники облаштували узбіччя та з'їзди. Місцеві мешканці такими змінами задоволені. Дорога отлічна. Дай Бог, щоб в кожному селі, в кожному місті такі були дороги, тому що невозможно. Яма на ямі, машини ламаються, отлічна дорога, я доволен. Їздили 40 років по цьому самому, по ямам, а тепер шок у людей. Завдяки ремонту дороги у селищах налагодилася і торгівля. Поставники їдуть не лише доставити продукти, а й обкатати новий асфальт. Раніше до нас не можна було заїхати навіть на велосипедові. І люди казали: як тут можна жити? Тепер навіть наші постачальники з магазину, коли їм кажуть: та не приїжджайте, мені нічого не треба, вони говорять: ви що, ми хочемо покататися по такій вашій дорогі. Це європейське село, нам дуже приємно, ми дуже раді. Місцеві сподіваються, що зроблене покриття протримується якомога довше. Підрядник дає гарантію на 5 років.